Насправді тарифи на послуги ЖЕКів в Хмельницькому також одні з найнижчих в Україні, і можу певно сказати, що найнижчі серед обласних центрів Західної України. У нас середній тариф на будинки з ліфтом 1.50 гривня за квадратний метр, у Рівному, за моїми даними, трішки вище, це десь в порядку 1.78 гривня, десь от в таких межах. Тариф низький, тариф у нас, правду кажучи, збитковий. Хмельницькі житлово-комунальні господарства, житлово-комунальні контори могли виживати цей рік тільки завдяки підтримці міської влади. Міська рада виділила на ЖЕКи, ЖЕКи у нас комунальні також, 6,5 мільйонів гривень. Це і на проведення поточних ремонтів, і на дотацію різниці в заробітній платі. Тариф порахований у нас в 2013 році, і тоді зарплата порахована 1134 гривні мінімалка. Цього року вона вже була вища, а ви ж знаєте, з 1 січня ще набагато буде вище. Тому розглядаємо таку можливість, як коригування тарифу. Тільки на зміні складові, на складові, які найбільше змінилися, тобто це на мінімалка, яка була порахована в ньому 1134, зараз буде 3200, і на електроенергію, яка була порахована 36 копійок, а зараз ми очікуємо з 1 березня гривня 69. Дуже багато наші будинки забирають електроенергії, і тут також є певний плюс в тому, що міська рада виділяє постійно кошти на заміну ламп, старих ламп прожарювання, які світяться в під'їздах, на нові лампи LED енергозберігаючі. Цього року, точніше минулого року, ми у місті Хмельницькому замінили близько 10 тисяч ламп з розжарювання на LED лампи. На то були виділені гроші з міського бюджету, вони вже стоять, і там, де вони стоять, вже відповідно йдуть економії.